Дякую. Дорогі друзі, колеги, мені дуже приємно вітати вас всіх в цій події, що присвячена відкриттю модерного офісу пробації у місті Біла Церква. Ми є свідками того, як сучасні задуми та багатомісячна робота багатьох учасників стає дійсністю. Міністерство юстиції України, Центр пробації на центральному та місцевому рівні, міська влада Білої Церкви активно долучились до ідеї створення модерного офісу пробації. Я дуже радий, що моя робота, моя каденція розпочинається з першого такого позитивного кроку і досить рідному для мене місці. Я хочу відзначити в першу чергу ті зусилля, які докладають наші міжнародні партнери, завдяки методичній допомозі, яким перший мій закордонний візит відбувся у Латвії, ми побачили позитивний приклад. Наскільки, як це там має бути, як працюють латвійські колеги, але вони вже мають 15-річний досвід, їм вже є чим ділитися з нами. Мені залишається лише говорити про радість, яку відчуває сьогодні вся система пробації, адже це, з одного боку, результат нашої тривалої праці з нашими партнерами, це результат, реальний результат допомоги, реальний результат переживань за те, яким курсом і як буде розвиватися наша Україна. Project, I want to welcome you all to the opening of the probation office in Biela Cerkva. This is a day for celebration. And this is finally the dreams for the probation staff in Biela Cerkva can be realized. Хочу сказати, що Норвегія підтримує українські реформи, і один із наших найголовніших напрямків підтримки України – це саме реформи правосуддя, реформи верховенства права. І у цьому напрямку наш головніший проєкт це саме проєкт пробації, який здійснюється. Я хотів би віддати належне. І рішення про пробацію запроваджено Україною давно. Ми просто підхоплюємо цю естафету, але ми будемо сподіватися, що ми більш швидко і якісно почнемо впроваджувати суть самої пробації в Україні та наше завдання і завдання, знову ж таки, місцевих територіальних громад донести необхідність, наявність такого інституту та його посилення. Важливо дуже адаптувати цих людей після відбування місць покарання, адаптувати суспільство. Але це також проект, в першу чергу, дуже важливий для громадян.